Для українців вишиванка в усі часи була оберегом та містком, який міцно пов'язує нас з нашими предками. В багатьох родинах вишиті сорочки, як і секрети вишивки, передавались з покоління в покоління. Так було і в родині Ілони Обідник. Моя історія з вишиванкою почалася з самого дитинства. Я бачила, як моя бабуся вишиває, її звати Ганна Федорівна. Ці рушники, да, які вона вишивала, ці полотна, це була настільки якась велика любов, яка мені, напевно, і передалася. Від народження вишиванка супроводжує Ірину Баранов. Жінка каже, вона зігріває і нагадує про тепло рідної домівки. Особливе значення цей оберіг набуває, коли людина змушена покинути рідну землю. Розповідає, як їхня родина військовослужбовців виходила з анексованого Криму. У нехитрому скарбі, який везли з собою, були й вишиванки. А коли згадує, як вишивала в зоні АТО, на її очі навертаються сльози. Брала з собою цю вишивку, коли їхала в АТО. Я не знала, чи буде в мене там час вишивати чи ні, але я знала, що це для мене найкращий спосіб розвантажитися в ситуації, де я не маю близьких людей, де я не можу нормально там поговорити, поплакатись комусь. З 2014-го вишиванки стали для більшості українців символом свободи і боротьби за свою ідентичність. Гаптований одяг вирізняє та підкреслює приналежність до певного народу, нації. Ніна Єлоєва почала носити вишиванки після помаранчевої революції. Говорить, відчула потребу показати усім, яке гарне українське національне вбрання. На сьогодні має понад десяток розшитих сорочок та спідниць. До вибору вишиванки, як і до процесу шитва, потрібно підходити відповідально. І майстрині, і колекціонери сходяться на тому, що це процес створення дива, і він потребує тільки позитивного настрою та чистих думок. Бо вишиванки завжди були захистом, оберегом та прикрасою для людини. Вишиванка для мене, перш за все, це наш традиційний одяг. Це щось таке сакральне, дуже глибоке і дуже українське. Зінаїда Федорівна вишиває майже усе життя. Цій справі її навчив батько. Гаптовані майстринею сорочки носять по всьому світі – у Канаді, Франції, Британії, Австралії. Жінка говорить, що кожна людина має тримати в гардеробі вишиванку. Бо це наш український символ, наша історія, захист, закодований у символах на полотні. Сама близька і сама тепліша, і вона оберігова – це та, яка дружина вище чоловіку або коханому, мати – сину, тому що вишивка – це магія. Тож одягайте свої вишиванки, прикрашайте цей світ собою та своїми посмішками, пам'ятайте свої традиції та передавайте їх прийдешнім поколінням, адже вишиванка глибоко зашита в генокоді кожного з нас. Вишивка – це символи, це тепло, це зігріває, це сонячно, це душевно. Наталія Гейман, Андрій Лата, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».